День Святого Миколая, який відзначається в ніч з 18 на 19 грудня. Улюблене свято не тільки дітей, а й дорослих. У цей день прийнято дарувати приємні презенти, вітати один одного теплими словами. Вихованці театральної студії Центру еколого-натуралістичної творчості зібрали для вас, відважні дорослі, свої найтепліші побажання. Віри в себе. Надії у завтрашній день. Любові у кожну клітину серця. Підтримки друзів та рідних. Будьте здорові! Хай оберігає вас святий Миколай! У небі темному, де ходить Миколай, листів вже назбиралося, хоч вогнище скидай. А в тих листах написано мільйони побажань. За голову хапається старенький бородай. Колись в молитві радісній прохали дітлахи отримати цукерочки, ведмедики, ляльки, чи пряника, чи коника, чи книжечку, чи м'яч. Тепер таке прохають всі, що хоч сідай, та й плач. Данилко з Тернополя замовив гіроборд. Та це серед замовлень ще далеко не рекорд. Прохає Настя лялечку, таку немов жива. І у старця небесного сивіє голова, бо він пройшов крамницями і отетерів від цін. Та ж народити справжню дешевше буде всім. В листі від Олі скромниці якийсь магічний гол і ноутбук дописано. Старець взяла лідом. Іринка хоче епла, не старшого ніж 6. Сашко боксерську грушу, щоб зганяти злість. Ігорчик про наушники фірмові попросив. Щоб не якась дешовка в листі наголосив. Олеся хоче шубку. І ляльці, і собі. І золоті прикраси, і пірсинг на губі. Василько просить тачку, щоб їздили батьки. Поставили задачку старому малюки. І журиться старенький на хмарці крижаній. Ніяк не зрозуміє, коли ж відбувся збій. Чи, може, саме винен, бо тупо завтикав, коли від 20 тому він скромність роздавав. І виростали діти, батьками стали всі. Не вміють відмовляти ні дітям, ні собі. І просять Миколая без міри ще і ще. І часто забувають, з чого ж почалось все. Коли святий Микола від себе відбирав і всім нужденним і бідним у скруті помагав. У небі темному, де Миколай живе, великий жовтий місяць усміхнено пливе. І старець усміхається. Багато бачив він. Листи згрібає жменями, розпалює камін. Йому, старому і мудрому, все видно із гори. Він знає, тільки вибрані отримують дари.